Ну а поки вам здається, що не можна впасти нижче землі, виявляється, можна і не просто впасти, а піти під землю разом зі своїм будинком. Як лягати спати, коли знаєш, просто під твоїм ліжком розповзається велетенська яма? Це не сценарій фільму катастрофи. У такому реальному страху мешканці Стебника на Львівщині живуть щохвилини. Десятки років тут добували калійну сіль. На початку 2000-х роботи в шахтах припинили, а от законсервувати копальні не спромоглися. Бомба уповільненої дії, велетенські порожнини, які утворилися під землею, розмиваються і повзуть під городи, будинки, дитячі садочки. А ґрунт може піти з них будь-якої миті, потягнувши під землю цілий регіон. Невже про це не знає влада? А якщо знає, то що робить? Наш Костя Грубич зі своєю польовою кухнею побував у Стебнику і спробував докопатися до солі проблеми. Ви любите екстрим і щохвилини чекаєте на нову порцію адреналіну? Тоді їдьте до Стебника. А вам не страшно тут жити? Бо... А що робити? Ми звикли вже. У Стебнику на Львівщині будь-хто і будь-коли може загрукотіти в тартарари, бо під землею порожнини відпрацьованих калійних шахт. Тут пустота була під низом, вода була, вода пропала, а земля сіла. Стебник стоїть на величезному родовищі калійних солей, що понад сотню років годувало містечко. Але сіль боїться вологи. Колишні шахти вразливі перед прісною водою. Відтак земля під ногами і будинками людей буквально тане, як лід весною. Держава ж, каже, такого не станеться. Отримано висновки, що найближча зона аномальних проявів є не менше, ніж 100 метрів до житлових будинків. Місцеві не вірять, бо знають із досвіду, небезпека залишається. Я не знаю, звідки вони беруть такі дані, що воно не загрожить. Це провалля сталося миттєво. Мільйон тонн землі впало вниз на 50 метрів. Сіль і вода зробили свою лиху справу. Навіть зараз я можу провалитися крізь землю. Але ми поїдемо геть, а люди житимуть далі у небезпечній зоні. Мешканці Стебника покликали польову кухню на допомогу. 20-тисячний Стебник розрісся у радянський період між Дрогобичем і курортним Трускавцем. Все крутилося навколо гірничо-хімічного підприємства. Доки зі Стебницького родовища мільйонами тонн вивозили калієву сіль, містечко жило. Та у 1983 році дамба, що утримувала 5 мільйонів тонн рідкої отрути у сластосховищах, не витримала тиску і перетворила найближчу місцевість на територію екологічної катастрофи. Хвиля токсичних відходів дісталась тоді аж до Чорного моря. Радянська технологія бездумного видобутку поклала на коліна і всю місцеву економіку. Стебник швидко перетворився із перспективного на депресивне місто. А 2 роки тому аварія повторилася. Активні мешканці Стебника майже всі на заробітках. До нашої польової кухні від Львівського управління ДСНС зібралися ті, хто лишився. Здебільшого жінки, діти, пенсіонери. Кулінарну честь Стебника вирішили захистити студенти місцевого професійного ліцею. Майбутні кухарі завзято ліпили 3 види палюшок. Це не хитра, але від того не менш смачна страва. Форми різні, їх можна подавати з різними коливками, як ми називаємо, з грибами, з цибулею, соусами. Для того, щоб приготувати палюшки, треба відварити в лушпині картоплю, потім її перетерти, зробити пюре, додати яйця, трішечки крохмалю, посолити. Такі як пальчики поміримо, правильно? Сантиметрів на 4-5. І все, окріп варимо після спливання, хвилин 5-7. Гастрономічний ефект від смачних палюшок передбачено виявився позитивним. А от розмова зі стебничанами навпаки. Наш діалог перетворився на справжнє народне віче, де містяни говорили про наболіле без купюр. Крізь наркомани, а хто виведе? Як ти один поліцейський, він нічого не зробить. На території школи на сьогоднішній день є рейдерське захоплення приміщень, які завжди належали школі. Міська влада нас не чує, але за той клаптик землі йде боротьба, розумієте? Касові провалля, в них провалилася там дорога, вони закрили рух до Трускавця. А везе об'їзний транспорт, всі фури пустили нам сюди через Стебник. Це в хаті трясеться. І ліжка, і посуда, все трясеться, коли фури їдуть. Але найбільше турбує містян небезпека від самих карстів.
провалля тільки через калійний завод. Перестали закладку робити, значить провалля буде більше. Це йде до Трускавця, ця біда йде, страшенна біда до Трускавця. У Стебнику із зупинкою калійного комбінату припинилися будь-які природоохоронні заходи, що й стало однією з причин обвалу і техногенного землетрусу майже 2 роки тому. Це вже, якщо не помиляюсь, 37-ме карстове провалля на території Стебницького колійного родовища. Все буде залежати, як швидко будуть розвиватися руїнні процеси в шахтах родовища цього рудника. У Стебнику, де чи не кожен другий змушений розумітися на геології, цю істину знають добре. Лишень забезпечувати стійкість екосистеми нікому. Сталася аварія майже 2 роки тому, за кілька років. Нічого, висновків жодних. Ну, щось робиться. Ну, ми були ось на заводі, там не захотів навіть розмовляти з нами. Ну, я вам кажу, нічого не робиться. Вже Кволе, колись потужне гірничо-хімічне підприємство «Полімінерал», у 2013 році фонд Держмайна продав товариству «Райс», за яким стоїть, як вважають у Стебнику, агромагнат Олег Бахматюк. Ні олігарха того немає, нікого немає, завод на нулі. Буде завод, буде Стебник. Колишні шахтарі обурені, що купити стратегічне підприємство не дозволили європейській компанії. Адже життя потенційно прибутковому бізнесу готові були продовжити іноземці. Німецька фірма, так, яка є спеціалістом. Вони щоб... хотіли придбати, да, вони не дали. Хотіли і придбати, хотіли і потім робити екологію, робити безпеку роботу, щоб не допустити провалу. І згодні зараз навіть ще взятися, ну то треба вирішувати. 83-річний Микола Курус вже давно змирився з тим, що збудована ним хата вже більше десятка років не розпалася від просідання, бо скріплена арматурою. Живе дідусь поруч, у літній кухні. А от молодший за нього Богдан Івасівка не здається. Робить у пошкодженій від землетрусів хаті ремонт. Так а чого ви звідси не тікаєте? А якщо нове провалля? Ну а куди будемо тікати? На Сибір? До Путіна. Та не поїдемо ми нікуди зараз. Ми, як то кажу, ми ж тут укладали, як то кажу, своє ще життя. Інша стебницька міна, яка може вибухнути будь-коли, дорога Львів-Трускавець повз Стебник. Вона проходить за кілька десятків метрів від останнього провалля. Буде грати на стіні, то саме небезпечне місце. Тим більше тут дорога, рух по дорозі, вібрація, на цілий час його стимулює. Чиновники запевняють, проблему знають, вивчають, приймають рішення. Майже закінчено проєкт укріплення берегів річки Вишниця, щоб її води не потрапили до карстів. Частково з аварійної ділянки перенесено водогін, лінію електропередач, обмежено рух автотранспорту старою трасою і готовий проєкт побудови альтернативної дороги. Проєкт нової дороги розроблявся відповідними проєктними організаціями, які зробили, я думаю, що в достатній мірі геологічні вишукування. Деякі науковці кажуть, що доцільніше засипати порожнини під старою трасою, аніж будувати нову. Це буцімто і дешевше вдесятеро, і надійніше. Ймовірність деформацій на тій новій дорозі буде в кілька разів вище, ніж на старій, тому що глибина залягання солі 100 метрів, а на тій в 2 рази менше, 50, деколи 30 метрів. Поки що ж ані нову дорогу ще не будують, і стару не укріплюють. Час йде, тривога людей не полишає. І 100% гарантувати їхню безпеку ніхто не наважується. Якихось таких супер-ознак, що завтра все провалиться, ми не побачили. І в той же час гарантувати, що завтра це не відбудеться, це проблема комплексу, вона не вирішиться, тільки геодезичні методи. Висновок на поверхні. Калійному комбінату потрібен справжній господар, який би взяв на себе тягар відповідальності за довкілля і за подальший розвиток міста. І з відновленням виробництва потрібної для країни копалини. І проходять на сьогоднішній момент судові процеси щодо або прописання змін до договору купівлі-продажу акцій Стебницький Полімінерал, або повернення його державі. Самотужки відвернути техногенну загрозу від свого рідного містечка маленькому Стебнику не по силам. Я звертався і до президента, і до прем'єр-міністра, до Верховної Ради, обласної адміністрації, я вже їм надаю. Потрібні зусилля ззовні. Я так бачу рецепт порятунку. Довести у суді злочинну бездіяльність власників гірничо-хімічного підприємства із забезпечення природоохоронних заходів
і повернути калійний комбінат у власність держави з подальшим тендером для добросовісних інвесторів. Провести геофізичне дослідження кожного будинку щодо вірогідності просідання ґрунту через карсти. Негайно ліквідувати підземні карстові порожнини на ділянці траси Дрогобич-Трускавець вздовж Степника. Створити територіальну громаду із центром у Степнику і прийняти комплексну програму її соціально-економічного розвитку. Ми настільки депресивні стаємо, що далі нас ніхто не згадає більше. Це слава Богу, що ви хоч приїхали, хоч нашу біду почули. Проблеми тиснуть на маленький Степник з усіх боків, ззовні, зсередини і навіть під землі. Покращення можливе лише тоді, коли держава визнає сам факт їхнього існування.